бощей молода. Вже потім цей ступовий спів не сплутаєш із жодним іншим. Він розлогий, розкладений на багато голосся. Його дуже хочеться слухати ще і ще. Та й дружи нема, голубі сизенькі. У 2016 році рішенням ЮНЕСКО Дніпропетровський козацький спів визнаний нематеріальною культурною спадщиною людства. Сертифікат про це офіційно вручений трьом колективам – носіям етнографічного скарбу Надніпрянщини, вокальним фольклорним ансамблям «Криниця», «Богуславочка» і «Первоцвіт». Ми завітали до одного з них – етногурту з Підгородного. Він називається «Криниця». І там побачили справжніх зірок. Малина, малина, біленьким цвіти, козак до дівчини, що вечора йде. Козак до дівчини, що вечора йде. Козак до дівчини. Я в колективі уже на той рік буде 25 років. Так, уже чверть віку. Співаю я з дитинства, в мене дуже гарно співали тато і мама. І перша пісня моя була з батьком і з мамою «Світе терен». Криниця давно займається пошуковою роботою, відшукуємо пісні. А я й погуляю, бо ще й молода. Пісень багато ми співаємо, і вони всі улюблені, але ж є... Кожна пісня, відчуваєш її по-різному. «Калина, малина», я заспіваю тут дуже та гарна, козацька пісня, гарна, чудова. Біленьким цвіти, козак до дівчини, ще більше не йде. Співайте, я ще буду, поки нагрію. А що ви, варити? Ні, не треба, можливо, тільки зліпити. Зліпити. Тільки зліпити? Так. А тоді куди? Тече річко, ой, невеличка, ой, хочу я перескочу, віднай мене, ой, моя мати, ой, за кого я схочу, віддай мене, ой, моя мати, ой, за кого я схочу. Ой, білесенька, ой, сім'я веселенька, де свекорко, ой, як батенько, а свекруха, як ненька, де свекорко, ой, як батенько. Мені сподобалися ті жінки, їхні такі задушевні, такі душа компанії, всі такі Марія Максимівна, Раїса Василівна, всі вони такі задушевні, такі улибаючися. Ті. Я кажу, я би теж співала в тій компанії, я так хочу. І так вийшло, як наче я в таку планету сказала. І ну, прийняли мене, я зразу, ну так як проби були, все. Ну і так я живу до сьогодні. Один кивне, а другий моргне, а третій за. Ну, рекорд у вас є? Ваш? Ні, а який може бути рекорд? Ну, там 100 варень, я знаю. Ну, відро ліпила на відро. Відро? Так, да, відро вареників, і куті відро, і навіть було так, що два відра. Ну, ми ж їздили до парка Чкалова на Ялинку, і туди ми вивозили це все, ну, а тоді роздавали людям. Є тайна гаєчка, ой, що й золотом обита. Зараз будуть вареники. Може, багато, не знаю. Для мене мало, скільки не співаю, то ще мало. І хочеться співати. 29 я от співаю. І співати буду, і хочу. Хоча мені вже й 84, ось маю сповненості, але я хочу співати. Взагалі не скажеш, а які там обіць 84? Ну, не знаю, чи скажуть, чи ні, а в мене вони є. Скажіть, а вам допомагає ця от пісня взагалі? Звісно ж, допомагає. Не йду, а летю до неї, до тієї пісні. Як? Чи в погоду, чи в негоду, а ми все одно йдемо.
Ми у нас, скільки я в Криниці, то у нас не було ні виходного, ні приходного. Ми йдемо співати все. Курить, ми те десь. У нас були там, завалили, хто його завалив до культури, ходили до мене сюди співати. Оце скільки нас ці хати. Дівчата прийдуть, ми наспіваємося, а тоді хлопці прийдуть, сіли за стіл, йдемо вулицею ще співаємо такими. Так. Дівчата, давайте стіл, сюди посунемо, все, що ми будемо робити. Так, Катя, ми сюди стіл. 88, дивіться, як гость. Олексій Савельович, вам же потрібно тут за всіх чоловіків співати. Так, а я ж співаю. Ви співаєте за всіх чоловіків. Я співав у заводі, співав в Трусковці, співав в Миргороді. Є у мене грамоти, учасник. І в заводі 40 років робив, співав. І зараз співаю от вже 17 років. Ви не кидаєте їх? Поки ми всі, як виганять, тоді вже не буду співати. А поки ж держусь. А що ж вас привело до співу? Що а то, що я любив даже коло станка. На три сміни робив і сам собі співав. І в заводі співав вже ж в хор ходив. Королівник ти, трубний один. От такий я. Ой, дівчинонька! Нагаючку, це сміливо так. Пропустила. Пропустила купу. І сувареники. Ви його кинула. Ану, Тетюля, давай тут. Ой, на горі ясні, під горою жики то. Пісні, по-моєму, написав Тарас Шевченко. «Ой, на горі ячмінь». Ну, точно, я не той, але мені почав його пісня це. Співали тоді і бабуся моя, прабабуся співали ці пісні. Мама всі співають. Співали. І сестри всі. Вообще в нас сім'я була співуча. Так що в нас да, дві, три сестри і два брати були. Вбито, затягне гено в жито. Я в 91-му році прийшла у Криницю і случайно мене привела вчительниця, вона займала у 4-му класі, і вона мене зустріла в горсовєті і каже, пішли за мною, Валя, бо я 4-го класу співала без супроводу, пісні вона мене вчила. Тайна кругу де пагала. Даю. Скільки ви зможете співати за репетицію? Щоб заспівати, да. Виводить? Так. Да. Отре, як ми, як гурлокою. Можу й соврення виводить. Та я знаю, до нас приїжджали, ми по 40 пісень записували. Душую, співаю ще. Ще треба, щоб з душою не кричати, як кричиш, а то. Бо тільки крик, бо треба з душою співати. І легше тоді співати. От як воздух вдихаєш, треба так, щоб вдихнути і незамітно було. Як отак вдихають. Ти вигили, спився, чи здорові збігився. Cheers.
А ви колись спробували співати якісь інші пісні, не народні, а ті ж от оперні, наприклад, партії? Та оперні я не співала, а такі. Ну, і виряжальні, і весільні, всякі. Всі знаю пісні. От зараз чим займаюся, а це тільки от той, як отдушина. Підеш, поспіваєш. Народний спів оцей сам, він допомагає людям в житті. Зрозуміти себе, зрозуміти своє життя, зрозуміти минуле, майбутнє. І все це приводить до радості. Всі хочуть співати. Привітаємо оплесками! Я дуже радію, тому що з кожним роком все більше і більше учасників долучаються до цього фестивалю. А через год будемо робити міжнародний. Що тут такого? Правильно? Залучуйтесь піснею, пориньте в неї. Ваші оплески народному фольклорному етнографічному гурту «Криниця». Вечерічка, ой, невеличка, ой, сочо я песко, чого не дай мене, ой, моя мати, ой, за кого я скочу, віддай мене, ой, моя мати, ой, за кого я скочу. Ей, хаточка, ой, білесенька, ой, сім'я області. Я ще пам'ятаю, я їхала по вулиці, ну якесь, мабуть, родинне свято було. І співали, ну, забор високий, не видно, хто там співає, але співали таку пісню. Розумієте, я зупинилася, і мені хотілося заглянути туди через забор, хто там так співає. Як же гарно співали, чоловіки там співали. Я просто слухала мелодію, я навіть слова. Я взагалі, ну, може, це і неправильно. Ну, я така, я спочатку запам'ятовую мелодію, мені важливо, я можу на-ля-ля, на-на-на, мені тільки, мені... І я стояла, слухала просто мелодію. А третій каже, ой, хоч коника збуду такий. І я йду із школи, там так вона на горі. А дивлюся, дві жіночки сидять. Я вже знала, що це піджидають мене. Ось приходь у Криницю, ось приходь. От, там такий був час, що і керівником, може, будеш, і нам і треба, і баяніст, і то. А я все ж, знаєте, дитина мала, та це поїздки, вони ж мене заохочували, що це поїздки. Та, от, а я все вагалася, а потім... Ну, так склалося життя, у мене другий чоловік, він каже, як можна в такий колектив не йти, він сам теж у мене музикант. От. І так я прийшла в 2003 році, і дуже запам'яталася, 26 травня я прийшла в цей колектив. Я почула цю пісню, яку я цю пісню чула ще дитиною, коли ще по селах була не знищена оця пісня, оця народна, глибинна, коли якісь свята,
або просто неділя. От, і жіночки виходили, брали з собою якісь там стільчики, сідали так гуртом, вечором, звичайно, сонечко вже сідало. Це древо і кралиця, це слухали цю пісню. І вони почали співати її, але вони оцього не брали висоти оцієї, а по-своєму вони тягнули її. Це раз. А во-вторих, вони придумали, вставили туди про козака. Слова, ну, що козак там не приїжджає, там одіжає, отаке, бо я чула не раз по радіо її. А тоді були і божичі. Як ми були в ресторані тут у Восход, і божичі її взяли, цю пісню, і божичі співають, але все одно у них немає оцього такого, у них то немає, вони як то рівніше йдуть її. Бог так дав нам, може, ми зібрались, і оце нас із 13 осталося 8 чоловік. Послідні. А було саме найбільше 23. Саме поначалу 23 зібралось було. Ну, ми не вірили, як то ще, знаєте, поначалу приходили, угодили, то це саме. А тоді таке пойняли, що де не поїдемо, перші міста. А скільки взагалі у вас після? Безліч. Безліч. Я просто, в мене є зошит товстий такий альбом, я записувала пісні, як Каті віддала, як вона стала руководителем, і такі пісні, що ми їх просто не співаємо, і вже вони забуті, і взагалі їх не співають. О, чотири жінки вже у нас умерло, які знали мелодію цих пісень, а ми їх, от, наприклад, Коваль Коваленку. От є в мене вона записана, слово є, а ми її вже не знаємо, як її співати, тому що вже ті, що принесли до нас у колектив, їх немає. А принесли, ми знаєте, з баяном, всі просять веселеньке, веселеньке давайте, що ми наплакали за все життя, і то війна, то голоди, то що, давайте веселеньке, веселеньке. А те постійно забувалось,
І вже тоді Чорноморець Матінко, тоді оце ця Коваленко, тоді Никуй козаче Желізо, що це на да, такі пісні, що вже. Ну, ми ходили, збирали, це з цієї Марії Івановни, що книжку написала. Ми ходили, збирали. Були ми в Яворницьку, нам довірили, дали нам книжки його по піснях, які він збирав фольклор, він любив фольклор, і він збирав. І нам дали, то є там по одній строчці позаписувано, і ми оці строчки брали і їздили на велосипедах. Під Грудня 12 кілометрів, і оце ми їздили кругом, розпитували старих людей, які чули або знають. То не в телебачення. То не в телебачення. Та ми просто як заспівали на львівськім ринку. Було таке. Ми поїхали отож в Венгрію, в Болгарію, з Болгарії в Одесу. І в Одесі ніхто не схотіло йти на базар зі мною, щоб щось купити. Да. А я пішла. Пішла сама, поїхала, бо ми там були, Катюша була і я, ми вже там були, і ми Одесу вже знали. І я поїхала на привозу, то і чоботи мені треба було купити. І я. А вони, зараз ми вам пошукаємо, побігали по базарі, пошукали, не знайшли, в мене 42-й розмір обуви. А я кажу, ну, пожалуйста, найдіть мені. Хорошо, зараз поведемо. Привели вони мене в другий район, там, він же здоровий там базар. І я кажу, ну зробіть мені, пожалуйста, я артистка. А вони так дивляться нам, як артистка, а отак кажу. І я ж заводжу їм садовочку. Вони позбігалися з усіх квітців. Зразу мені 150 гривень скинули сапогів, знайшли мені сапоги. Та у вас ви оперна співачка, яка там оперна, каже, співаю я. Ну, звісно, оці є такі, що молодші, вони вивучаться і вони співають, ну, грамотно, які покончали. У нас є одна кончила академію по співу, по фольклору. То вона каже, вас не перекричиш. Ну, Бог дав таке, що я зроблю. Я бачила, що замічала, що то так я чого-то стіснялася і думала, що я щось неправильно співаю, щось не так співаю, понімаєте? Я сама себе боялася. Та я можу співати цілий день, і я нічого. І ні води не треба мені, і не хрипну, а вони хрипнуть, а я ні. Як ви ж академію покончали, тихенько, щоб, а я не можу. Я, який мені Бог дав, от такий голос, так і співаю. О, точно. Садочко гуляла, і квіточки рвала. В 45 років я проробила в залізнодорожному цеху, де колеса виробляють. По першому списку у мене 30 років стажу. В 45 пішла я на пенсію і заспівала. Прийшла мама з церкви, а мама моя була, співала у церковному хорі все життя. Вона прийшла і каже, Рая, ти не хочеш піти співати, там приглашаю. Така сиротська пісня. В 95-му році була Боромля,
фестиваль у Боромлі, і ми з ним поїхали. І ми там заробили першу премію, ну, співали одну пісню з баяном, а одну фольклорну. І нам присвоюють, скільки колективів було дуже багато, і нам присвоюють першу премію. Тоді не було так, що перше місто або диплом. Зараз перше місто, диплом, все, а тоді премія була. Ми приїжджаємо додому, а нам 200 мільйонів купонів дають. 200 мільйонів, і ми діли, ну тоді купони вони ж такі були, що за їх. Ну ми троє поїхали в Київ, скупились по пальту, по костюму, понакупляли таке, воно чувствительно було. Чоловіки були, звісно, не пускали, казав чоловік мій, іди і не вертайся. Не хотів, щоб я співала, він не любив, що це я те саме, іди, каже, не вертайся. А приїдемо з цвітами, нас зустрічають на руч, то з кабаків, цвітків, то із картошки, то на воротях стоять, нас зустрічають, приготовлять картошки в мундірах, зварять там. Раніше ж мобілок не було, і телефонів так дуже ж не було, знаєте, в городі, да, а в селі не дуже телефонів було. Як приїдемо, вже заходимо до калітки, тоді кажемо, що о, ми приїхали, першу премію привезли. Угу. Оце Київ, Канів. Ось Шевченко, Канів, це Одеса. Я просто брала ті фотографії, де ми бували. Оце наш колектив перший із Пирогова. Біля Пирогова. Це, ну, Пирогова це були ми. Тепер ось Космач, де ми заспівали. Як заспівали ми дві пісні, всю апаратуру вибило. А вони всі дивляться, ні одна апаратура якраз на Пасху. Ні одна апаратура не заробила, і ми стали стоїмо, і саме розчарялися, і вони там то саме, отакі голоси. Ну, ви почуєте ще не раз. Покутська писанка. Так. Да. Тепер оце перший наш колектив. Ви знаєте, воно як ото десь на підсвідомості, все ж таки воно ж, ну, людині пам'ять, воно, і воно якось оце само собою. От. І учишся. Я їм зараз говорю, що я біля вас учуся. І кожний так. Ще розчок. Тоді якби, ну, попали в ЮНЕСКО, ну, про нас знають, ми взяті ж під негайну охорону це все. Тому що по віку таке, що його треба, оце діти, оце, що ми молодь, його треба, оце все, поки вони ще живі, можуть передати, щоб діти послухали манеру співу. Найменше це шестикласники, ні, є четвертокласник один, хлопчик у мене, а і восьмикласи. Ну, я їм казала би, хоч би ці восьмикласниці, хоч би на років два молодшими були. Тож випрохнуть вже, а мені дуже жалко, хороші діти. Я їм сказала дітям, що співатимемо ми фольклор. Це не те, що бере мікрофон дитина там чи дорослий. І поспівали ми, потім прийшла криниця, ми поспівали разом. А тоді ж кожен там біжить, кожен ж, ну, вихідний, то там англійське, то математика, ну як діти. А троє сидять, а можна ми послухаємо? А знаєте, це дорогого коштує. Те, що воно їм подобається, розумієте? І вони сиділи, як ті мишенята, слухали так. І, знаєте, от я відчуваю, що це вже такий колектив стає. От ми співаємо, почали нову пісню вчити. І вони, це ж репетиція, я це їх раз повторила, другий раз, третій. А дивлюся, вони так, хоп, ключечкою так. І друга, ну, починаєш заспівувати, і вони так, альти, оце раз. І вони так, і всі отак попригиналися, один одного слухають, розумієте? Весною зійшла, літом вирос.
знаю, спочатку в мене був тихий, але я набираю сил і сама себе випробовую. Катерина Іванівна каже: «Марійко, ти можеш вище взяти?» Я пробую, я сама для себе відкриваюся. Першою починати, скажи. Ну, це не важко, але хвилююся. Поки ще це нова пісня наша, нова. Ми її декілька днів назад почали вивчати. І, тобто, мені важко зараз. Я хочу навчитися, як Криниця співає, перейняти. Ну, народний спів – це дуже гарно. Я хочу, тому що зараз, ну, в наш час, ніхто так не співає. Yeah.
а дівчина не любила цього козака. І того козак питав, чи скучає вона за ним, чи ні. Вона відповіла, що не скучає вона і не буде скучати. Добрий вечір, дівчинонько. В кожній пісні ховається своя історія. Співати – це для мене як звичка тепер. Я співаю з 7 чи 8 років, я вже співаю, і для мене це вже як звичка. Для мене вже нема труднощів. Я вдома щось роблю, допомагаю бабусі, і в мене йде звичка співати, в мене йде спів вже. І кажуть, не співати, тому що щоб голос не сів, а не виходить. Дуже цікаві, вони і мною заінтересовані. Я можу їх повеселити трішки, вони можуть посміятися з мене. Тобто анекдот розказати? Можна, я можу і так, і анекдот розказати. І таке буває. Мені тут приємно бути, я з великим задоволенням їду на сюди на ансамбль і задоволенням співаю. Як зіронька до місяця, що вечора сходить, молода я дівчинонька, в сад гулять виходить, молода. Я окріляю, чесно вам скажу, його мама, останнє слово в неї було зробити те, що вона хотіла сама їм дати. Де б він не був, він йде зі школи, я чую, що він йде. Це чуть метрів за 200, моя дитина йде із школи. Так, у вісні співає, на городі співає, оце у нього таке бажання співати. Сьогодні ми аплодуємо дитячому фольклорному гурту «Криниченька». Молодці, ребята! Це наш такий перший серйозний виступ. Ви екзамен ви здали, ребята. Все добре. Це все в нас буде добре. Мені дуже сподобалось. Спочатку, звичайно, хвилювалася, але тоді вже, як побачила публіку, мені стало легше і я заспівала. На вищому рівні вони заспівали. Дуже чудово, молодці. Я, звичайно, задоволений, тому що виступати на великій сцені – це для мене вже як звичайна звичка.
Я при новій публіці завжди задоволений, коли ти гарно виступив, приїжджаєш додому спокійний, що ти виступив гарно, всім сподобалось. І пісня вийшла, думаю. Чому вони це роблять? Натхнення не залишає артистів з народу і у поважному віці. Щиро діляться їм вони із зовсім юними виконавцями козацького степового співу. А хіба могли б не співати? Ні. Тому ці люди неповторні, як зірки, що відбиваються у чудовій криниці.